Забруднення повітря – одна з головних проблем сучасних міст. Сьогодні 91% світового населення мешкає в районах, де рівень забруднення вищий за норму. Англійська компанія Ecologic Studio, яка спеціалізується на екодизайні, розробила штори, що очищують повітря. Міська завіса – це фотобіореактор для водоростей, який здійснює природний процес фотосинтезу. Такі штори мають незвичний дизайн, і ними завішують фасади будівель. Перша завіса вже розміщена на центрі друку біля Дублінського замку. Вона поглинає кілограм вуглецю на день і за ефективністю порівняна з 10 великими деревами. Необхідність запобігти зміні клімату – найбільший виклик дизайну в історії.